Як сказав Карл Саган, наша планета – самотнє зернятко в оточуючій величезній космічній темряві. До вподоби чи ні, наразі Земля – наш дім. У сіб нескінченності немає і натяку на те, що допомога прийде звідкилясь ззовні, щоб врятувати нас від самих себе. Ми українці, і наша хата не з краю. Немає меж Всесвіту, немає і клаптику на цій кулі, де б доля та історія не розкидали українське насіння по всій планеті. Белочумаки, що проїхали 11 тисяч кілометрів по Європі, знову вирушать навесні через весь американський континент, щоб знову, як і в старому світі, зустрітись в кожному куточку нашого великого будинку з українцями, запропонувавши співробітництво, безпосередньо віч навіч, обговорити ідеї, запропонувати бізнес та перейняти досвід. Для такого спілкування велосипед чи не найкращий вибір, щоб не оминути кожної української хати та громади. Кілометр за кілометром, штат за штатом, ми просуватимемося вглиб континенту, щоб зустрітись з кожним українським братом. Україна не має меж. Окрім суто благодійної мети велопробігу «Чумацький шлях», команда «Відчайдухів» має декілька цікавих проєктів, що можуть бути цікавими не тільки в самій Україні, а також за її межами. Команда «Чумаків» має що запропонувати, розповісти про Україну, стан справ, тощо, хто як не ми. Бо виживає не найсильніший вид, а найгнучкіший, що спромігся пристосуватися до змін сьогодення.